На Донеччині зникли 5 курсантів із Оршанця. Хлопці певний час перебували в Должанському котлі. Так називають одноіменний пропускний пункт, де сепаратисти взяли в оточення військовиків. Курсанти вийшли з блокади ще 7 серпня, та їхня машина потрапила під обстріл градом. Бійці встигли вискочити з авто, потім укрилися в полі і відтоді на зв'язок не виходили. Йдеться в повідомленні громадської організації «Пошукова ініціатива Майдану». Усі, хто має будь-яку інформацію про долю хлопців чи місце їхнього знаходження, просять зателефонувати на гарячу лінію. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах.